Всім доброго дня, слава Україні! Чому в одній бригаді на тиждень на 6 чоловік видають там кілограм макаронів, буханка хліба, 3 банки тушонки, а в іншій бригаді є різні види тушонки, консерви, м'ясо різних видів, морожене, є банани, є мандарини, є апельсини, є консервовані фрукти і так далі, так далі, так далі. А чому так? Чому так? Я раніше хотів про це відео зняти, тому що в мене були свої версії, були свої варіанти відповіді на це запитання. Але от за останні кілька днів я зустрівся з людьми, які в нашій бригаді, 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал Хорунжо Марка Безручка, відповідає за це. Я з ним поспілкувався, позадавав запитання і отримав відповіді на свої запитання. І, в принципі, те, що я думав, так і відбулося. Пояснюю. Все залежить в армії від командира. Якщо командир на своєму місці, якщо от командир відповідає всім критеріям на посаді командира, далі по вертикалі, там, наприклад, порядок, відповідальність, дисципліна, оце все йде по вертикалі, вниз по офіцера, до сержантів і розповсюджується по горизонталі, по солдатах. Але якщо голова, скажімо так, хвора, то весь організм страждає. До чого я веду? Наприклад, в бригаді за харчування відповідає начпрот. Якщо начпрот на своєму місці, якщо він зумів зібрати нормальну, хорошу команду, то відповідно з забезпеченням продуктами в бригаді буде все супер. Але якщо в цій ланці є якесь слабке місце, і цих місць особливо багато, то проблеми виникають, і проблеми дуже серйозні, як результат страждає кінцевий споживач, тобто солдати, яким не надають те необхідне харчове забезпечення, яке необхідне, яке виділяє держава. Так от, в нас 110-й з харчуванням дуже і дуже добре. Регулярно отримує м'ясо, наприклад, там, свинина, яловичина, кури, яйця, рибні консерви, там, сардина, кілька в томаті, сардина в маслі, морожений хек. Рибу отримуємо. Хліб регулярно. Кожні там 3 дні їздимо за хлібом, хліб є. Фрукти отримуємо, банани. Не скажу, що весь час, але час від часу. На Новий рік от були мандарини. Тобто, взагалі, з забезпеченням там, про овочі. Без проблем картопля, без проблем морква, цибуля, капуста. Все це є, все можна годувати смачні страви. Крупи всі є. Горох, гречка, рис. Різних видів. Рисова крупа, рис такий, рис сякий, кукурузяна крупа, там, вівсяна і так далі. Тобто весь асортимент круп у нас є. От у нас підрозділи, я старший кухар дивізіону, за весь час, що я там на посаді, я ще не разу не варив перловку. Тобто перловки в нас немає, тому що є різна крупа, від гречки до пшона, і з цього можна все готувати смачно. Але, знаєте, є така приказка, вміла готувати, але не вміла подати. От у нас все супер забезпечення, склад повний, продуктів вистачає, холодильники набиті замороженим м'ясом, все, що завгодно. Зготував шикарний суп, харчо, смачний, за вуха не відтягнеш. Поставили, зварили, поставили, обід, роздача. На роздачі стоїть такий солдат Олександр, кажу: Саша, роздавай. Ну все, він вміє, знає, роздає. Заходжу через 10 хвилин, випадково заходжу, солдати їдять, і він стоїть біля казанка, за 2 метри. І ножичком дістає бруд з-під цього. Ну так вичищає, з-під нігтів. Кажу: Сашко, ти що, з дуба рухнув? Заходять солдати, а тут стоїть, образно, над казанком. І чистить нігті. Ну треба ж мати гібу на голові. Тобто, до чого веду? Наприклад, привезли суперпродукти на кухню. Кухар не справляється зі своїми обов'язками, не вміє, не знає. Там, зварив на воді тушонку, додав макаронів, додав якого-небудь там перцю, зварив суп. Хоча він міг зробити куліш, міг зробити гуляш, міг зробити харчо, міг зробити борщ червоний, зелений. Все для цього є. Але от він не хоче чи не вміє. Як результат, виходить якась баланда. І, звісно, солдати кажуть, що ми не доїдаємо. Тому, якщо в бригаді всі на своїх місцях, проблем з харчуванням нема. У нас таких проблем немає. Починаю від
солдатів, які знаходяться в тилу, і закінчуючи тими, хто знаходиться уже безпосередньо на передку. Харчування на нулі – це окрема історія, я цього не чіпаю, тому що там своя специфіка, там трішки не так все просто, як скрізь. Але чим далі від нуля, з кожним кілометром ситуація покращується, і там в 10 кілометрах від нуля може працювати ідеально столова, їдальня, і ідеально харчувати солдат. Повірте на мені, я знаю, про що говорю. Власне, якщо тема цікавить вас харчування, то можу якби ще зняти про це відео, тому що досвід в цьому є. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить!